Зараз з 25 березня по 8 квітня 2024 року починається коридор по, перепрошую, затемнення. Що слід знати? Багато хто лякає тим, що будуть якісь кармічні наслідки, конфлікти і так далі. Ну, давайте будемо реалістичними. Це завжди є і без коридору затемнення. Там, здається, з 1 квітня ще й ретроградний Меркурій. Всі вже знають, що це повернення колишніх. Але насправді це ще недопрацьовані якісь справи, які ви почали і не закінчили. Взаємовідносини з людьми – це не завжди там про романтику. Я не астролог, я таролог, езотерик, тому трошки пояснюю з езотеричної точки зору, як тут буде проходити. Так, дійсно, когось може ковбасити, а комусь навпаки може бути вести. І що для того робити, аби ви також були щасливчиками в цей період? По-перше, завжди робіть все, що називається по справедливості, по чесності. Якщо ви себе підносите як благородну людину і ставитесь до інших з благородством, там, де люди, якщо там, наприклад, щось на вас базікають, просто змовчали і сказали, ну що, що поробиш, якщо дурне, да? Якщо вам хочеться десь хитрити, то краще того не робити в цей період. Просто робіть все, як має бути. Зараз 11:11 на годиннику в мене, коли я записую це відео. Тому те, що я вам кажу, це є правда. Це є істина. Тому, аби у вас коридор затемнення пройшов нормально, гарно, як можна менше було неприємностей, то тоді просто будьте людьми справедливості. Робіть все по справедливості. Не жульничайте, не брешіть. Якщо не хочете казати правду, змовчіть. Це найкращий варіант, щоб потім не кусати лікті. Тому будьте благорозумні, будьте благородні, і хай коридор затемнення вам принесе лише найприємніші події, найприємніші знайомства, і ваші мрії приємні, гарні, позитивні будуть здійснюватися. Єдине, не піддавайтеся страхам. Оце, що єдине може вас трошки збентежити. Люблю вас!